Вот эти вещи, это вообще с... 3-4. Четыре. У меня макетки уже подпрыгнули, я же думал... Сьогодні є хороша новина від Німеччини, саме те, про що ми домовились з Олафом Шольцем. Є додаткові установки Patriot. Дуже дякую, Олафе, тобі. Для захисту наших людей це потрібно від російського терору. Дякую Німеччині, канцлеру особисто за виконання цієї домовленості. Це точно врятує тисячі життів наших людей, точно наблизить нас до створення повноцінного повітряного щита для України. Славно, але ми робимо максимум збереження і мови, і вдома розмовляти, щоб, думаю, знаєте, ми стали більш цінувати це.